Величезне приміщення нагадує зараз ангар і зовсім відрізняється від того, яке зображене на архітектурному плані, кажуть учасники акції. Проте найбільшим аргументом звучала думка – будівництво насправді є незаконним. Є ряд нарушень, дуже серйозних нарушень, які говорять про те, що на основі цих відповідей ми можемо просто анулювати декларацію на будівництво цього об'єкта. Я вам говорю абсолютно відповідально, що основань для анулювання декларації більше, ніж достатньо. Проти цієї будівлі, ви самі бачите зараз, яка мала би бути будівля, яка зараз будується. Оця незрозуміла синя коробка в центрі самого міста, в історичному центрі міста. Я вважаю, при тому і я, і переважна більшість мешканців Житомира, підприємців, вважаємо, що ця будівля тут не має стояти. Скажу, ви собі там повідомте, туди і туди. В містобудуванні корупційні схеми, корупційні варіанти, вони дуже добре, чітко видно. От. Якщо люди всі розуміють, що цього тут не повинно стояти, а воно ставиться, значить, хтось отримав гроші. На акцію протесту прийшли хлопці з палицями та в балаклавах. Нашій знімальній групі вони не представились, а організатори заходу та правий сектор відхрестились від знайомства з цими учасниками. А це, щоб забивати гвозді, допомагати будівництву ТВ Марк. На час проведення акції представників магазину на місці будівництва не було. Проте прийшли самі будівельники. Поспілкувавшись із житомирянами, вони пообіцяли сьогодні нічого не будувати. Тим більше одній бригаді замовники заборгували зарплату за 4 місяці. Я, коротше, проробив тут почти з начала тут все. Витягнув це саме все. Володя, давайте, я вас прошу, закінчився розговор. Чекайте, люди, коротше, вони платять їм зарплату. Володя, давайте. Сьогодні в міській раді відбудеться засідання за участю громади та депутатів, на якому ще раз розглянуть питання – будівництво АТБ. На зустріч обіцяли прибути і представники власників магазину. Адже основною вимогою громади є – будівництво маркету відповідно до заявлених документів або перенесення будівництва в один із спальних районів Житомира.